Де підвіконничок, коротше. Бачите? Я його почав чистити. Повністю всю краску здираю. От болгарочка Дніпро М. І от тако здираю. Коротше, спочатку таким кругом по бетону, бо іначого нема, а потім от таким. Виглажу. І покраситься, я думаю, буде нормально. А ви що скажете? Або скриється лаком, або ще щось. Коротше, ну щось буде. Отак воно йде. Позачищаю, буде нормально. А ви напишіть свою думку в коментарях.